14 на годиннику. Ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Сьогодні вже п'ятниця, 9 грудня. Я вас вітаю. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Там ситуація залишається неспокійною. Російсько-окупаційні війська продовжують вести обстріли українських позицій, чим продовжують порушувати мінські домовленості. Далі пряма мова. Російсько-окупаційні війська зі 120-мм мінометів вели вогонь по наших позиціях в районі селища Піски, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Авдіївці, що на Донецькому напрямку. На Маріупольському напрямку з мінометів, гранатометів, озброєння БМП та стрілецької зброї були обстріляні Широкине, Талаківка, Мар'їнка, Водяне. З 82-мм мінометів та зенітних установок пізно ввечері окупанти обстріляли Лобачеве та Новоолександрівку, що на Луганському напрямку. Загалом відбулося 15 обстрілів. Тим часом Миколаїв став одним з перших міст, що отримав право на показ фільму «Спадок нації». Це перша повнометражна документальна стрічка про вишиті сорочки. У рамках безкоштовних курсів української мови прем'єра відбулася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Далі більш докладно розповідають наші кореспонденти. «Одягни вишиванку, відчуй себе частиною спадку нації» – з такими словами бібліотека імені Кропивницького зустріла свого глядача. Автор ідеї та сценарист Леся Воронюк разом із режисером Олександром Ткачуком 9 років тому почали проводити День вишиванки. Поступово він став міжнародним святом для українців у всьому світі. Гасло картини – «Вишити, щоб вижити». Миколаївці кажуть, що вишиванка – то не є мода чи стиль, то є поклик серця, духовна спадщина українського народу. У фільмі зняли понад 500 сорочок. Автори об'їхали майже всю Україну. Матеріали для стрічки збирали у Німеччині, Канаді і навіть на Росії, у Мурманську. Вишиванка взагалі це один з моїх улюблених елементів одягу. І напевно дійсно це генетичний код нації, як ми будемо говорити в фільмі, і така якась певна приналежність, тобто ознака моєї приналежності до українського народу. Я вивчаюсь на курсах української мови. Це для мене дуже актуально. Я відчула потрібність в спілкуванні українською. Це для мене дуже важливе. Спадок нації необхідно побачити кожному, незалежно від політичних чи ще якихось переконань. Такі фільми творять історію нашої держави. А той, хто не знає своєї історії, як відомо, не має майбутнього. Галина Нудищук, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом військовослужбовці продовжують відзначати своє професійне свято в обласному палаці культури. І за підтримки начальника Миколаївського гарнізону, капітана першого рангу Володимира Догонова та Миколаївської обласної державної адміністрації відбувся благодійний концерт жіночого батальйону. Концерт приурочений до Дня Збройних Сил України. Його ведучою виступила Марічка Падалко, ведуча каналу «1+1». Багато інших зірок також приїхали привітати та підтримати наших хлопців – військовослужбовців, які на свято завітали зі своїми родинами. За попередньою домовленістю з колективом «Жіночий концертний батальйон», за підтримки обласної державної адміністрації, міської адміністрації, командування гарнізону, сьогодні до 25-ї річниці Дня Збройних Сил України відбувається концерт, урочистий концерт. Есть военнослужащие с военно-морских сил, сухопутных войск, повітряних сил, то есть представлены военнослужащие всех структур. Для декого ця подія дійсно стала сюрпризом, адже військові навіть не здогадувалися, куди і на що йдуть. Деяких хлопців запрошували одразу зі служби, проте їм сподобалося, адже не кожен день відволікають у такий приємний спосіб. В залі повний аншлаг. Це дуже приємно, тому що ти розумієш, що от хтось хоч трошки про тебе думає, як ти військовий, ти прийшов в своє гражданське життя, от і військова служба, і ще строкова, виходить, що багато кого забирають. От. Але ти розумієш, що це не просто так, що держава цього потребує, і коли ти бачиш, що люди хоч щось роблять для тебе, це досить приємно, для воєнних тим більше. Напередодні жіночий батальйон відвідав нашого сусіда – Одесу, адже розуміють, наскільки важка справа захищати нашу країну. Этот концерт, он словно напоминание о том, что только вместе мы сила. Этот концерт – это месседж
от всех женщин Украины, ведь это женский батальон концертный, от всех месседж всех женщин Украины о том, что, ребята, спасибо, что вы нас защищаете. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко вітала військовослужбовців гарною новиною. Нещодавно було прийнято рішення надати статус учасників бойових дій добровольцям. А відтак вони матимуть таку ж саму соціальну підтримку, як і всі інші військовослужбовці. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські активісти, журналісти та митці ініціювали збір підписів, аби присвоїти звання почесний громадянин міста композитору Костянтину Меладзе. Відповідне звернення вже зареєстрували у міській раді. Останнє слово за депутатами. Миколаїв – місто, в якому розпочинали свій творчий шлях багато талановитих артистів. Серед найвідоміших наших земляків – брати Костянтин та Валерій Меладзе. Близький друг родини – миколаївський журналіст Сергій Розумяк – з теплотою згадує роки навчання в інституті. Саме він ініціював звернення. Багато з яких розуміють, який вклад робить Костянтин Меладзе, саме Костянтин Меладзе, у розвиток українського шоу-бізнесу. Хоча це, звичайно, і на російськомовній основі, але все ж таки він також є пісні, які він написав і на українській мові. Одну з таких пісень виконує наша знаменита легенда української естради Ніна Матвієнко. Романтик, який щиро любить Миколаїв. Так називають у вузькому колі Костянтина Меладзе друзі. Саме у південному місті і розпочалась творча кар'єра маестро. Я з ним працював в клубі «Корабель». Я там вел ансамбль гитаристов, поэтому знаю как талантливого человека. Вот. И песни его очень высокохудожественные и оригинальные. Мне кажется, обязательно надо, всеми руками надо его так вот, чтобы он был с нами и не забывал нас. А будучи уже гражданином, он будет что-то приятное делать и для Николаева. Ініціатори присвоєння звання почесного громадянина Миколаєва Костянтину Меладзе наголошують на тому, що в цьому питанні немає ані сліду політики. Я думаю, що це от стане одним із приводів того, що все-таки наша міська рада, міська влада дослухається до наших, до побажань громадськості, і така шанована людина, як Костянтин Меладзе, стане почесним громадянином нашого міста. Ну, і я думаю, що в нього буде більше нагоди, вже як почесний громадянин, приїжджати до Миколаєва. Виконком Миколаївської міської ради вже зареєстрував звернення. Найближчим часом буде розглядатися воно на комісії. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Цікаві креативні ідеї стосовно розвитку нашого міста були озвучені на черговому засіданні організації роботодавців «Миколаївський міський клуб директорів». Цього разу обговорювалася можливість реалізації нового проєкту «Креативний простір прожектор». Агенція розвитку Миколаєва займається різними проєктами, що сприяють розвитку міста. Насамперед, покращенню інфраструктури, економічної та соціальної сфер життя. Наразі розробляється проєкт «Креативний простір-прожектор», ціль якого – створити публічне місце, де кожен матиме змогу обмінюватися ідеями з однодумцями, презентувати власні проєкти та стартапи. Пространство, например, которое объединяет в себе не только, например, вот очень часто есть коворкинги для людей, которые занимаются IT. То есть это будет место, где можно будет послушать и открытую лекцию, и в то же время встретиться для каких-то бизнес-переговоров со своим партнером наедине. И еще как бы задача нашего проекта сделать такой, создать прецедент в городе, что вот команда, которая не имеет за спиной каких-то там, я не знаю, длинных финансовых, политических историй, которая может вот сделать что-то с нуля полезное для города, которое и в дальнейшем будет приносить прибыль. Також члени клубу обговорили укладання партнерської угоди із компанією побутової техніки «Мірта». Зараз компанія проводить набір студентів 5-х курсів для участі у програмі стажування, цілю якої є залучення молодих спеціалістів до українського бізнесу. Посил такой, что нужно делать бизнес в Украине, нужно верить в свою идею. Если у вас есть идея, если у вас есть цель, то средства и возможности найдутся для ее реализации. Потому что, несмотря на все сложности, все равно наша страна достаточно большая, в ней живет очень много людей. Людей, готовых, несмотря ни на что, тратить деньги, людей, которые хотят получить качественный, хороший продукт, которого зачастую не хватает. Клуб директорів планує співпрацювати із компанією і надалі. Це надасть чудову можливість обмінятися досвідом та створити міцні партнерські взаємини. Ми розраховуємо, що розкаже про те, як він створив бізнес. Сьогодні з ним Юрій, його маркетолог,
Они обещали нам несколько фишек раскрыть успеха своей компании, производства бытовой техники. Розвиток бізнесу та впровадження нових креативних ідей дасть старт для культурного, соціального та економічного зростання нашого міста. Олена Спірюгова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цю годину це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях, і вони готуються вже до ефіру. І наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00 на нашому телеканалі. Тоді побачимось.